А в Чернігові розслідують аварію, в якій загинули двоє людей. Родичі жертв побоюються, що провину за ДТП можуть покласти на загиблих. І все через загадкову пригоду, яка сталася вже після аварії. Даніл Снісар продовжить. Смертельне ДТП сталося на автодорозі Чернігів-Десна поблизу села Козироги. Позашляховий Нісан виїхав на зустрічну смугу та лоб у лоб зіткнувся з автомобілем «Лада», водій та пасажири якої загинули на місці. Їм було по 30 років. Богдан, водій ВАЗу, став батьком лише 4 місяці тому. Його товариш Олег народження своєї доньки так і не дочекався. Через 2 дні після похорон нам сказали, що у нас буде дівчинка. От він хотів дівчинку, ми йому і посадили рядом дівчинку. Подружжя Лущиків оговтатися не можуть і досі. Про трагедію їм розповів старший син. Він говорить, пройшло ДТП, наша Олежка попала в аварію. Папик сватується, отут сидів, говорить, так поїхали, куди ж, куди? Він говорить, не треба нікуди їхати, нету нашого Олежки. Водій Нісана, чернігівський бізнесмен, повертався з другом з рибалки. Внаслідок ДТП їх із травмами госпіталізували. На місці пригоди працювали районні та обласні слідчі. Ущент розбиту «Ладу» після ДТП евакуювали на штрафмайданчик. Там уночі понівечена машина загадково загорілася. Тобто, ну, как бы, как мы понимаем, шла мотивация того, что в них не работал свет. Какой свет, если там аккумулятор был разбитый, и жидкость, это, оно все по это самое. Одна фара валялась на трассе. Сторона ймовірного винуватця ДТП висунула свою версію причин аварії, мовляв, «Лада» їхала з вимкненими фарами. Власне, тепер слідчі намагаються провести експертизу справності світлової системи ВАЗу. У поліції не відкидають, що автівку на штрафмайданчику могли підпалити. За рішенням суду отримано дозвіл та вилучено відеозапис з камери зовнішнього відеоспостереження з майданчику, де зберігаються тимчасово затримані транспортні засоби. Чи був водій Нісана тверезим на момент скоєння ДТП, невідомо. Правоохоронці цієї інформації родинам загиблих не надають, як і адвокат бізнесмена. Я взагалі вам не можу нічого говорити. Ну ви ж поймете, саме прекрасно. Йде досудебне слідство, без розрішення слідчого, без розрішення доповнительно свого клієнта, я ж нічого не можу говорити. Чи справді слідство все розставить на свої місця, дізнаємося після завершення всіх експертиз. Справедливості чекають і батьки загиблих. Хто винуват, то прав, не знаю. Добитися це тяжко в наше час. Якщо провину водія Нісана доведуть, йому загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Даніл Снісар, Вадим Ревун, новини телеканал «Інтер».